Гуляйполе щодня стікає кров'ю через постійні обстріли росіян. Ті криють його артилерію майже невпинно, цілячи просто по житлових кварталах. Більшість мешканців звідти вже виїхала, однак кілька сотень наважилися залишитися. Люди потерпають без світла, водопостачання і тепла та сподіваються лише на допомогу волонтерів. Днями ті доправили у розтрощене місто харчі та буржуйки. Зараз ми перетнули адміністративну межу населеного пункту Гуляйполе. Роз'ятрене війною Гуляйполе нині цілодобово звучить лише так. Усе місто пошматоване російськими снарядами. Днями варвари розгатили культурний комплекс «Сучасник» у центрі. Та тут ще лишилось кількасот відчайдухів, що не воліють виїжджати з-під бомб окупантів. Серед них і ті, хто присягався рятувати людське життя. Дуже складна робота. Іконечко. Під постійними обстрілами. Фельдшерка пані Раїса каже, як надходить виклик на канонаду байдуже, бо треба їхати. Потім цих хворих або сюди привозимо, або вивозимо, чи в Покровська, чи туди далі, в Нову Ніколаївку. Чаще всього, що страдають від зривів, поранення. Ну, в общем, все печально. В Гуляйполі ані світла, ані води, ані, звісно, опалення. Тож волонтери у супроводі поліцейських доправили до міста харчі і буржуйки. Труп не хватить. Мабуть, самі підступають. Медики тішаться, шанси перезимувати більшають. Привезли ж буржуйки, поставлять нам у підвал буржуйку, будемо гріти. Страшно казати, 60 у середу. Пані Наталі святкувати свій ювілей під бомбами росіян. Самій, без рідних. Ну, мої діти роз'їхались по всій Україні. Одна навіть у Польщу попала. Щодня, кажуть люди, в них наче день бабака. Обстріли, спроби вижити та бодай хоч трохи налагодити побут. За домівку, підвал. Ось тут я сплю. Тут сусідка. Готують на дворі, на багатті. Люди зізнаються, із острахом чекають на зиму, та все ж ті, хто лишився, хай би там що, вже нікуди не збираються їхати. Кажуть, чекатимуть на нашу перемогу удома. Не хочу. Навіщо? Я тут виріс, я тут живу. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини.